Чи є шанс у незаконно засуджених в Україні домогтися перегляду сфабрикованих кримінальних справ? На момент арешту підприємцю з міста Києва Олександру Рафальському виповнилося 30 років. Отже, 11-й рік його родина і адвокати, маючи на руках докази невинуватості Олександра і страшних тортур над ним, намагаються добитися перегляду сфабрикованої кримінальної справи, однак натикаються на непробивну стіну під назвою «Українське правосуддя». У 2001 році родина Рафальських закінчувала будівництво магазину в місті Тетіїв Київської області. Магазин планувалося побудувати із зоною відпочинку, кафе і баром в самому центрі містечка, напроти центрального автовокзалу і в 200 метрах від Тетіївського відділення міліції. Коли будівництво було на стадії завершення, Олександру почали надходити погрози. Неодноразово йому різали шини на автомобілі, а потім і зовсім викрали авто. Всі ці дії супроводжувалися наполегливими рекомендаціями невідомих осіб забиратися з Тетіїва. Спочатку писали те саме, мені там записки, що, коротше, валі відсюди і все остальне по-хорошому. Я на це не звертав увагу, і потім мене в кінцівці вкрали ту машину. Олександр не звертав уваги на ці рекомендації, за що згодом і поплатився. Поплатився найдорожчим – свободою. 13 червня 2001 року Олександра Рафальського викрали з орендованої ним квартири співробітників правоохоронних органів. Згідно з рапортом командира Беркута Трясуна, Рафальський був затриманий 13 червня, і питань щодо його ідентифікації не виникало. Як пояснював беркутівець, Олександр Рафальський намагався сховатися в туалеті та вилізти через вентиляційний отвір. Через це до нього було застосовано прийом рукопашного бою. Зі слів Трясуна, це єдиний випадок, коли проти Рафальського було застосовано фізичну силу. Як можна побачити з постанови про відмову в порушенні кримінальної справи, підписаної слідчим прокуратури ВВ Карманом, згідно судово-медичної експертизи, у Рафальського виявлені пошкодження – садна на калині суглобах, синці на лівому передпліччі та рубець гіподібної форми попереду лівого тім'яного бугра. Прокуратура встановила, що тілесні ушкодження могли бути отримані, коли Рафальський намагався втекти через вентиляційний отвір, і коли через це до нього були застосовані прийоми рукопашного бою та спецзасоби. Ми побували в квартирі, в якій відбувалося затримання, та сфотографували той самий вентиляційний отвір. Як можна побачити, втекти через нього може хіба що невелика кішка. Тобто інформація, яку виклав беркутівець разом з іншими міліціянтами, що проводили затримання, не була перевірена прокуратурою, але увійшла до відмовної постанови. Ще більше питань викликає подальше утримання Рафальського, коли по документах міліція затримує Рафальського вдруге, тобто переоформлює або підробляє документи, але цього разу як на невідому особу, яка називалася Рафальським, з формулюванням за бродяжництво. Загалом Олександр провів у райвідділку майже 4 доби. З моменту затримання 13 червня до 16 червня, після чого упродовж 9 днів його ховали по різних ізоляторах тимчасового тримання Київської області. До 25 червня 2001 року. І лише 25 червня Олександр Рафальський був офіційно затриманий постановою слідчого прокуратури Київського району. Ці страшні дні ніколи не зітруться з пам'яті Олександра. На собі він відчув і нескінченні жорстокі побиття, і тортури за допомогою удушення. Його вивозили в ліс і примушували копати собі могилу, стріляли над головою і підключали до його тіла електричний струм. Говори, скотина, постоянно мені лупив ногами. Я скручен був, задні руки і на ногах, і вони між наручниками ще одні наручники взяли. От як калачиком, і він мене б'є, лупить. І ще два генерали, вони втроєм заходили, коли мене збивали в кабінеті, потім виходили Бурмаков з цими своїми сотрудниками, виходили з кабінету, заходили, я лежав побитий, свернутий на полу. Они чай берут, мне бьют прямо на лицо чай. Ну, чтобы деньги будешь отдавать или нет? Вот это вот все слова. Как же его? Господи, помнил так с головы. Белоконь, генерал Белоконь. Когда меня топили, брус на ноги и в озеро кинули. Я нахватался в этой воды с этими всеми водорослями. И когда меня опять откачали, мне доктор тогда сказал, что я в рубашке родился. Я первое, что увидел, это
подполковника Бурмакова. Он мне говорит, что ты, мразь, будешь делать так, как я тебе скажу. Я говорю, мразь не я, я человек. Я Рафальский, запомните это раз и навсегда. Я никогда не дам опозорить свою фамилию или свой род. Я сказал, что я лучше умру, но никогда я не подпишу, никогда я не сдамся, никогда я не сделаю то, что это от меня требует. Вот и все. Вот хотите, убивайте, хотите, что хотите, делайте. Когда Бурмаков понял, что действительно, Беркут тогда говорил, что ты делаешь, он уже, вы меня извините за слова, он обосрался, усался, у него уже кровь с ушей валит, и с носа валит, и нос перебит, и все остальное. Что ты делаешь Бурмакову? Бурмаков говорит Беркуту, равняйся мирно, вы у нас в подчинении, вы будете выполнять то, что мы говорим. Взяли и понесли его. В результаті цих екзекуцій Рафальський приніс дві операції. Він неодноразово писав скарги щодо тортур і знущань з нього, однак слідчий Василь Карман, який вів цю кримінальну справу, виніс окрему постанову про те, що дії правоохоронців нібито були законними. Копію цієї постанови адвокати змогли отримати лише через 8 років з моменту її винесення. На сьогоднішній день рішенням Печерського апеляційного та Верховного судів цю постанову вдалося скасувати. Однак прокуратура, як і раніше, відмовляється визнати факт тортур. Саме тортури і знущання стали первинними доказами, на які ґрунтується слідство. Оскільки немає жодного доказу провин, і єдине, на що спиралося слідство, були явки з повинно, які так і не підписав Олександр, але які, не витримавши тортур, підписали решта фігурантів справи. У чому ж звинуватили Олександра Рафальського? 4 квітня 2001 року у полі біля села Денихівка Тетіївського району під час польових робіт було знайдено 4 людські голови і руки. За попередніми висновками Київського бюро судової медичної експертизи, знайдені останки належали 3 особам жіночої статі і 1 хлопчику. Пізніше були знайдені і тіла. Ми не знаємо логіку слідства, не знаємо, яким чином слідство вийшло на магазин Рафальського. Однак, за версією правоохоронців, саме Олександр був організатором злочинного групування, члени якого упродовж 1998-2000 років на території недобудованого магазину вбивали і розчленовували своїх жертв. За версією слідства, до злочинного групування, крім організатора Рафальського, входили Степан Чернак, В'ячеслав Барановський та Володимир Харченко. Вказані люди дійсно були знайомі з Рафальським, працювали різноробочими на будівництві. Один за одним, не витримавши тортур, вони підписували так звані явки з повинною. Варто зауважити, що в жодного з цих 4 засуджених під час перших допитів не було адвокатів. Коли ізначально не допомагала ні книга, ні удушення, кстати, по приказу старшого ведучого допросу, доктора, в кавычках, сняли с меня гипс и начали заебать мне ногу. С учетом того, что у меня там находится металлическая петля, которая фиксировала вообще какой-либо изгиб. Ну, это меня так клевело. Вот тогда я совсем начал кричать, я говорю, давайте быстренько подписывать, что надо, что не надо. Жертвами угрупування слідство називало людей із оточення раніше судимого Степана Чернака, Вікторію Овраз та її дочку Анну Овраз, Тетяну Іконнікову, рідну сестру Чернака Олену Харченка, електрика Віктора Юрова, якому на момент вбивства було 38 років. Саме та голова хлопчика, яку було знайдено в полі, у документах слідчого перетворилася на голову 38-річного чоловіка. Труп Олени Харченка досі знайти не вдалося. Однак у матеріалах справи є рапорт дільничного міліціонера про те, що в 2002 році, тобто майже через 2 роки після її вбивства, Олена Харченка розшукувала свого чоловіка в Тетіїві. Також її бачили численні сусіди, однак на цей факт слідчі уваги навіть і не звернули. Ми підійшли наверх, піднялися, я відкрив квартиру. Ну, жінка така, видно, що вона п'юща, бо в неї все труситься їй. Руки все. Можете ви її впізнати на фотографіях? Тут у нас є кілька фотографій, тут 3. От як на вашу думку, хто може бути схожий на Олену Харченко? Ну, ось тут ось є. І ось о, ось от. А покажіть. Ось от. Ось отже, хто з цих 3? Ну, що тільки на її волоси були длинші. Ну, це. Та, що посередині. Так, да, ця посередині. Юра, сестра, посиділа на суді, вона одна єдина стала, вона говорить, мій брат не вбитий, ви бачили на Троєщині, я в этой клоунаді я приймати участь не буду. За версією слідства, вбивства, яке нібито вчинила група Рафальську, відбулися після пікніка,
Тобто всі жертви багато їли і їх поїли алкоголем майже до несвідомого стану. Висновки судмедексперта дані слідчих спростовують. Шлунки загиблих були порожні. І ні в крові, ані у м'язах слідів етилового спирту немає. Слідство стверджує, що тіла розчленовувалися у приміщенні магазину. Однак результати експертизи повністю спростовують це твердження. Також, за версією слідства, тіла вивозилися на автомобілі Ford Scorpio, що належав Рафальському. Однак експертиза також говорить зворотнє. Експертиза показує, що те саме, що на почві трупного яда не обнаружено, що трупи не могли знаходитися, те саме, не могли знаходитися за магазином. Бетон – це теж свого роду губка, яка покаже любую кров, где кровь эта сама остается, она пропитывается, логично ли нет? И это получается, что ничего не показало, вообще ничего не показало. В медичних картках образ Вікторії та образ Анни зафіксовано, що жінкам були проведені операції з видалення апендикс. Проте у трупів, які були знайдені в полі, апендикси не видалялись. Родичі Вікторії образ заявляли на суді, що Вікторія була вагітна. Проте жодне з тіл не мало ознак вагітності. Отже, є всі підстави стверджувати, що тіла, знайдені біля села Денихівка, не можуть належати нікому з людей, названих слідством. Також очевидно, що обставини, місце і час вчинення злочинів не відповідають версії слідства. Мотивом скоєння злочинів слідство назвало заволодіння майном. Однак, вищеназвані жертви не були заможними людьми. Якщо підрахувати загальну суму такого збагачення, то вийде близько 4 тисяч гривень. З іншого боку, мотиви у слідства засудити людину за будь-яку ціну явно були. По-перше, сам магазин. Після арешту Олександра до його матері не раз зверталися з проханням продати магазин за низьку ціну, аргументуючи це тим, що в магазині відбувалися вбивства. По-друге, слідчий, який вів цю кримінальну справу, не закінчивши її, пішов на підвищення і став працювати в Генеральній прокуратурі. Тобто всі скарги щодо цієї сфабрикованої кримінальної справи потрапляли на стіл самому слідчому, який цю справу фабрикував. Всі правоохоронці, які взяли участь в розкритті цього злочину, звичайно ж отримали підвищення по службі. Напрошується версія, що міліціянти викрали і катували людину, щоб заволодити її бізнесом, але Рафальський виявився непоступливим. Відпустити його після страшенних тортур вони вже не могли, бо боялися відповідальності. От і повісили на Рафальського його знайомих на розкритий злочин, знайдені у полі трупи, щоб посадити його довічно. Збивали мене по поводу того саме, де я держу хорошую сумму денег. Сначала вообще не было никаких трупов. Сначала избивали меня, меня избивали не за убийство какое-то, меня не избивали там, ни за детей слова не было, ничего. Меня первое, что избивали это, где держишь большие суммы денег, на каких счетах, потом это самое, где у родителей деньги, где это бабло. Під час розгляду цієї кримінальної справи в апеляційному суді суддя Гурін не звертав уваги ні на докази захисту, ні на покази свідків, які говорили про те, що не знають засуджених і що підписали свідчення, їх змусили. А свідки навіть не були ознайомлені з тим, що підписували. Стоїть свідетель, і говорить, я перший раз вас бачу, молодий чоловік. Свідетель говорить, я такого не писав. Це мене визвав слідователь Карма. И он меня запугал и сказал, что если ты сейчас не подпишешь это самое, и так вот каждый свидетель, один за одним. На сегодняшний день аудиозапис судових засідань з архіву суду зник. Покази, які давали засуджені проти себе в явках з повинною, проаналізували незалежні експерти. У висновках сказано, що вбивства не могли відбуватися так, як говориться в явках. Невідворотність покарання – це є ідеологія кримінального закону будь-якої цивілізованої країни. Тобто кожен злочин має бути покараний, незважаючи на те, хто його вчинив – пересічний громадянин чи посадова особа. В Україні, на жаль, відсутній ефективний механізм розслідування фактів катування. Про це висловився в своєму рішенні Європейський суд з прав людини у справі Каверзін проти України, в якому визнав, що відсутність ефективного розслідування прокуратурою фактів катувань є системним порушенням Україною статті 3 Європейської конвенції в процесуальному аспекті. Тож як і на підставі чого правоохоронці іменем України мали право спочатку фізично знищувати громадянина своєї країни, а потім також іменем України прирікати на довічні муки? Чи є вихід? Живу надіжди вийти на волю це саме і прожити остаток своєї життя щасливо в сім'ї, з дітьми і так далі. Только вот живу надеждой в семье.